Повернувся з війни, але вона для нього не скінчилася. Тепер він веде боротьбу за життя свого молодшого сина Павла, в якого рак крові. Така біда сталася в родині воїна 72-ї бригади. Хлопчик потребує дорогих ліків і спеціального харчування. Зарплата військового стає лише на кілька днів терапії. Проте ми з вами можемо допомогти. Ми звертаємося до цих воїнів 72-ї бригади, яка зараз бореться під Авдіївкою з проханням урятувати життя сина Василя Мельника. Нет ничего страшнее видеть, как болеет твой ребенок. Это страшно. Фух. Тепер в нього інша війна. Він бореться за синове життя. У нього острий лімфобластний лейкоз. Від початку війни Василь у складі 72-ї бригади побував у найгарячіших точках Донеччини. Донецька область, Амвросівка, Волноваха. На стіні усе, що наслужив. За оборону Маріуполя, за зразкову службу, за безпреривну службу нашої бригади. Та найбільше він пишається не власними нагородами, а відзнаками свого 14-річного сина. І молодший син, і старший син у мене займаються карате. Всі його награди. Такий спортивний він, живенький. У цьому змученому хіміотерапією хлопцеві важко впізнати активного Павла. Разом з мамою він вже півроку живе у лікарні. У його палаті усе стерильно, тож спілкуємося лише кілька хвилин і на порозі – у халаті та масці. Мама Павла каже, після двох блоків хімії організм сина дуже ослаблений. Хлопець майже не встає з ліжка, йому важко говорити. Після хімії відновлюється тяжело. Там страдают органы. После химии облазит слизистая рта, появляются язвы. Сам Павло, как справжній чоловік, не жаліється. Така нормально. Во рту вилазила всякая. Через вражені хімією органи Павлу потрібне спецхарчування та підтримуючі препарати. Василь каже, його зарплати у 8 тисяч гривень вистачає на 3 дні. Я збираю все, щоб в будь-який момент я можу відчитатися за каждую гривну, за каждую копейку. И 10 тысяч, и 9 тысяч. Нужно питание, нужно другие препараты. То есть их необходимо покупать. Но тяжелая химия, она в принципе у них есть всегда. Мы за нее ничего не платим. Лікарі кажуть, Павло дуже тяжко переносить хімію. Наразі його стан стабілізували. Та як реагуватиме організм далі, не знає ніхто. После второго блока состояние было очень тяжелое. Он поражается слизистой полости рта, кишечника. В общем, поэтому он не может есть, боли и все остальное. Ну, сейчас он готовится к третьему. Надеемся, что третий он перенесет легче. Допомогти родині захисника взялась Українська біржа благодійності. Зі 120 тисяч гривень завдяки вам вже зібрали половину потрібної суми. Долучитися може кожен, натиснувши «Підтримати». Василю Олександровичу, знай, що перемога буде за нами, ми з тобою. Тримайся. Ірина Драбок, Ярослав Тихомир, програма «Вікна», СТБ.